Здоров'я бажаю. Продовжуємо працювати, аби відновити нормальне життя на Херсонщині. Детальніше про роботи виконані вчора. Фахівці Херсонгазу поновили подачу природного газу ще до 3 багатоповерхівок мікрорайону Карабел. Проведені роботи на мережах газопостачання вулиць Дорофєєва, Вітрильної, Степельної. За добу повернуто електрику більше, ніж 300 абонентам в Херсоні. Триває дезінфекція водопровідних мереж мікрорайону Карабел. Ще 15 тисяч квадратних метрів житломасиву стали чистішими, звідти вивезли понад 45 тонн сміття. Минулої доби відкачено майже 2 тисячі тонн води з 8 підвалів та будинків. Загалом з початку робіт відкачено більше як 488 тисяч тонн води і більше ніж тисячі будинків. А площа підтоплених сільськогосподарських земель зменшилась на 784 гектари. У Милівській затоці проведено аналіз видового складу біоресурсів. Представники працювали Національного природного парку Кам'яна Січ та Херсонського рибоохоронного патруля. Вони зазначають, що в акваторії задовільні умови для існування риби. Щодня більше 1500 спеціалістів з різних служб працюють над ліквідацією наслідків підтоплення. І зараз от об'їжджав наші райони, я це бачив, люди працюють в таку спеку і під обстрілами. Благодійні організації продовжують підтримувати людей, які постраждали. Люди отримують воду, продукти харчування, будівельні матеріали та техніку. У громадах області продовжують працювати комісії, які обстежують домівки, постраждали від великої води. Після огляду помешкань люди можуть подати заявки на компенсацію в рамках єВідновлення. Уже склали 637 відповідних актів. Продовжуємо приймати заяви від постраждалих щодо виплат грошової допомоги. На допомогу від держави маємо 3157 звернень, від області 755, місцевих бюджетів 698 та міжнародних організацій 13157. До речі, щодо виплат, за урядовою програмою в розмірі 5 тисяч гривень, то тепер на них можуть розраховувати жителі області, котрі мають статус ВПО. Відповідне рішення ухвалено урядом вчора. Тому звертайтесь до органів соцзахисту населення. Працюємо далі. Слава Україні!